Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка, 28 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Дружбівська та Свейська громада зберегли статус зони можливих бойових дій. Які переваги цей статус дає їх мешканцям, ми дізнались. На Глухівщині загинули четверо військових. В районі села Ходине воїни дали бій російській диверсійно-розвідувальній групі. В Свесі триває віднова. Молодь із різних куточків України приїхала в селище, щоб відремонтувати молодіжний простір. Четверо українських військових загинули на Глухівщині. 25 серпня вони вступили у бій з російсько-диверсійно-розвідувальною групою в районі села Ходине Шелихінської громади. Миколі Бровчуку було 47 років. Він народився у селі Чорна Тиса Закарпатської області. Проживав у селі Кваси Рахівського району. Саме Микола виготовив дерев'яний будиночок та карусель для нового дитячого майданчику, що біля музичної школи у Глухові. Олександру Матвійчуку було 25 років. Він народився у Заболотті на Рівненщині. 26 лютого 2022 року Олександра мобілізували для захисту України. Він служив на посаді гранатометчика у стрілецькій роті. У цій же бригаді служить батько Олександра. За свободу України воює і брат Сашка. Олександру Марчуку було 32 роки. Він народився у Вараші Рівненської області. 27 лютого 2022 року був мобілізований. Воював у Бахмуті. До загибелі служив на посаді старшого стрільця-оператора у стрілецькій роті. Ігорю Косянчику було 29 років, він також народився у Вараші. Із першого дня повномасштабного вторгнення РФ за особистим покликом Ігор став на захист України. Спочатку служив стрільцем, а з червня 2023 року служив на посаді стрільця-помічника гранатометчика у стрілецькій роті. Цими вихідними в Свесі встановили контейнер для збору пластикових кришечок та розпочали ремонт містка на джерелі «Синя криниця». Як повідомив настоятель місцевого свято-миколаївського храму отець Григорій, вторинну сировину, яку зберуть в контейнери, направлять на переробку, а отримані кошти відправлять на підтримку Збройних сил України. Шановні друзі, за збереження природи та допомоги ЗСУ ми розпочинаємо на постійній основі наш екопроєкт «Кришечки збери, Україні допоможи». Запрошую всіх долучитися до акції. Завдяки вашій небайдужості до довкілля, я думаю, цей контейнер «Екосердечко» швидко наповниться кришечками. Второсировину буде направлено на переробку, а отримані кошти донатом долучаться до збірки на підтримку наших Збройних сил України. Священнослужитель зазначив, що контейнер виготовив місцевий майстер Максим Черторижський. Крім того, він повідомив про початок ремонтних робіт в урочищі «Синя криниця», де небайдужі мешканці ремонтують місток. Двадцять волонтерів з різних куточків України приїхали в Свесу, щоб відбудувати місцевий молодіжний простір. Їм допомагають 10 місцевих ентузіастів. Поєднувати роботу з дозвіллям впродовж 5 днів будуть 30 молодих людей. Їх мета – допомогти у ремонті молодіжного простору «Старт», що у Свеській громаді. Тож молодь налаштована фарбувати, шпаклювати та виконувати іншу корисну роботу, тим паче, що організатори виділили 200 тисяч гривень на будівельні матеріали. Детальніше про цю подію ми розкажемо найближчим часом. Згідно оновленого переліку громад, які мають статус зони бойових дій, від 26 серпня Свейська та Дружбівська громади колишнього Ямпільського району зберегли свій статус зони можливих бойових дій. На прохання читачів кореспондентка Ямпільського інформаційного агентства поспілкувалася з Юлією Бежевець, начальницею управління соціального захисту населення Шостинської районної державної адміністрації, та дізналась, що населенню дає проживання в громаді зі статусом зони можливих бойових дій, а також яку допомогу вони можуть отримати. За словами пані Юлії, допомогу отримуватимуть люди, що виїхали з громади, в якій відбуваються бойові дії, або ця громада належить до зони можливих бойових дій. Щомісяця внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати від держави. Якщо людина виїжджає з зони бойових дій або можливих бойових дій, тоді оформлюється внутрішньо переміщена особа. Доросла людина, тобто від 18, може виплату кожного місяця оформлює 2000 гривень, на дитину або особа з інвалідністю 3000 гривень. А також передбачена допомога по забезпеченню житлом внутрішньо переміщених осіб. Що внутрішньо переміщена особа
знімає житло, ну або ж її прийняли, як кажуть, може, родичі, то комунальні услуги сплачує теж держава. Там кожного місяця вони предоставляють довідку, скільки, ну, на що було затрачене, і комунальні услуги теж сплачуються. За словами Юлії Бежевець, з 1 вересня вступають в силу нові правила нарахування допомоги. Вводяться додаткові обмеження. З 1 вересня буде рахуватися допомога по доходу, тобто там не повинен перевищувати 8 тисяч гривень на одну особу. Ну, якщо ви перебуваєте за кордоном більше ніж 30 днів, то внутрішньо переміщена особа, ну, не оформлюється ця допомога. Якщо були якісь майновому, купили якусь нерухомість, то теж такий статус людина не отримує. Як розповідає пані Юлія, за обласною програмою «Діти чи внутрішньо переміщені особи, що перебувають в лінії розмежування, тобто там, де проводяться бойові чи можливі бойові дії, мають право на оздоровлення. Відпочинок на 14 днів безкоштовний. Проте дорогу до санаторію батьки дитини забезпечують самостійно. Потрібно піти в громаду. До громади, до соціального захисту громади, батьку чи матері, ну, законному представнику, залишити там заяву, пакет документів, вони весь цей пакет знають, котрий вибрати. Там дається на вибір 13 санаторіїв в Закарпатській області. Санаторії дуже гарні. На кожну дитину десь близько від 10 до 14 тисяч виділяється. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 29 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле і атмосферний фронт. Мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, місцями гроза, вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 27, плюс 32 градусів Цельсію.